У третьокласника Антона Захарова дистанційно розпочався урок математики. На онлайн-заняттях хлопчику допомагає мама Марина. Жінка опановує жестову мову, аби полегшити спілкування сина з учителем під час дистанційного навчання. Бублики 25. Тісточок скільки? 5. Очень тяжело детям в том плане, что они не имеют визуального контакта с учителем. Надо постоянно его внимание, чтобы он был в уроке. А он то, и только стоит мне отвернуться, и он отвернулся, все. Я дуже вдячна батькам, які в моєму класі, бо вони весь час сидять поруч, вони допомагають, вони підказують. Їм дуже важко, бо вони не мають фахового такого знання, як правильно розповісти дітям, як їм показати. Я їм роблю відеоматеріали, щоб вони знали жести, бо не всі батьки знають жести, які потрібні зараз там на цей урок. Для дітей з порушенням слуху важливо мати сучасний комп'ютер, адже під час онлайн-навчання між учителем і учнем має бути якісний візуальний контакт. У нас одна мама взагалі з телефона сидить. Мы же тоже поначалу, у нас компьютер не работал. Спасибо, дедушка у нас шарит в комп'ютерах, он тут то-то поменял, то-то поменял, то нам камеру принес. Зараз дуже важко навчати глухих дітей, бо вони зараз всі працюють з маминих телефонів. І коли включається презентація, то моє віконечко стає маленьким, а мені треба коментувати цей матеріал. Я показую жести, вони повинні мене бачити, але у маминому телефоні я дуже маленька, їм дуже незручно і погано видно. Тому наразі дуже потрібна нам така допомога, як комп'ютери дітям, бо це б дуже покращило їм навчання. Молодці, порахували, дуже добре. Зараз зробимо перерву. І потім буде ще математику. Ага. Ще раз 10 хвилин. Не надо. А, мат. Все. Все, добре. Все. Окрім складнощів із комунікацією через комп'ютер, дітям з порушенням слуху важко пояснити, що таке війна. Якщо чесно, ребенок не розуміє. Нет, он иногда, если сильные вот эти, он слышит, но не понимает, вот что война, что как бы, что надо куда-то бежать. Ну, мы, в принципе, мы ни разу никуда не спускались, потому что мы пытались к нам пойти в наши, ну, до этого посмотреть, ну, там нереально просто. Наши подвалы вот в доме, они не приспособлены, там, ну, там бардак просто. Потому что обычные дети поймут, а вот эти дети, они не понимают как-то вот. Да, ну что стреляют, что там это бах-бах, это да, он как бы понимает, но не понимает опасности, что это опасно, что как бы такому ребенку не объяснить просто. Олена Пода, Владислав Каящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.